І добрий вечір. До вашої уваги новини. Спочатку про них коротко. Хлопці зараз займаються на третьому поверсі у коридорі. Без спортзалу 6 років у 5-й школі Черкас торік мали відремонтувати приміщення для занять фізкультурою. Чому учні і досі без спортзалу? У 2006 році мені теж оголосили такий діагноз. Рак – лише діагноз, а не вирок, переконана черкащанка Людмила Крайова. Історія однієї перемоги над цією недугою. Вона давала мені пити, коли я хотіла. Вона мені поправляла подушку. 2 місяці виповнилося черкасцю, якого вперше у місті народжували в присутності доули. Що думають про таку практику лікарі? Шишка подається закритою у такому стані. І за допомогою того, що ми дотримуємося температурного режиму і вологості, вона потім розкривається і має такий вигляд. Сушать шишки, відсортовують і консервують насіння. Черкаські лісівники готуються до весняної посадкової кампанії. Півмільйона гривень має повернути підприємство БТК «Лад» за невідремонтовану спортивну залу Черкаської загальноосвітньої школи номер 5. Роботи воно мало виконати до кінця минулого року. Про це журналістам Суспільного повідомила речниця прокуратури області Вікторія Шарапа. В яких умовах нині відбуваються уроки фізкультури, а у 5-й школі дізнавалась Олена Нечитайло. Учениця 4 класу Черкаської школи номер 5 Ельвіра Ліщук займається у колишній бібліотеці, переобладнаній під спортивну залу. Я дуже хочу, щоб в 5-й школі зробили спортзал, тому що ми не можемо коли ще навчатися баскетболом, тому що немає спортзалу, а хочеться в нього грати в школі і займатися іншим спортом, волейболом, баскетболом, футболом та іншими видами спорту. Для учнів 10 класу цієї школи уроки фізкультури проводять у коридорах закладу. Хлопці зараз займаються на третьому поверсі у коридорі, там просто стоять тенісні столи. І це не зовсім зручно, тому що всі завжди як на фізкультурі кричать, кидаються м'ячі, і коли на третьому поверсі йдуть уроки і за дверю є фізкультура, то дуже це заважає. Останнє в спортзалі я був, мабуть, в 5 класі чи в 4. Не пам'ятаю вже. І це для мене дуже болюча проблема, тому що я постійно граю в волейбол, це як моє хобі, і мені приходиться замість того, щоб займатися тут, ходити в інші спортзали. У мене старша донька вже закінчила 11 клас. В цій школі ми прозаймалися без спортзала, ходили, попрошайнічали в інших школах, щоб займатися, бо вона також займалася волейболом і дуже гарні були досягнення. І тепер ми прийшли в 1 клас в нову українську школу вже з меншим сином і, на жаль, також займаємося без спортзалу. Ресурсу такого, як час, як дає нам можливість зал, як дає нам можливість приміщення. Адже у нас є невеличкий, маленький зал, але 3 класи в такому залі і одному класу займатися нереально. Тобто він навіть не є спортивним залом. Це в умовах, можна сказати, що в військових умовах працюємо. На даний час працюємо, настольним тенісом займаємось, виходимо з умов, що маємо. Черкаська загальноосвітня школа номер 5 без спортзалу 6 років, каже директорка закладу Олена Саєнко. 27 грудня 2017 року заклад за результатами тендеру уклав угоду на ремонт залу із підприємством БТК «Лад». Роботи воно так і не почало. Як мені кажуть, помінялось порядка 3 підрядчиків тут. Я працюю з БТК «Лад». Він виграв тендер і взяв 500 тисяч авансу, але роботи не розпочав, і кошти, відповідно до договору, використані не були. Тому прокуратурою і школою було ініційовано подання до господарського суду. 29 січня вже є рішення про повернення цих 500 тисяч стягнути з БТК «Лад». Ну і тепер ми чекаємо нового фінансування, будемо робити новий тендер, може нам повезе цей раз. Директор підприємства БТК «Лад» Дмитро Хоменко протягом 2 днів журналістам Суспільного ситуацію не пояснив, ссилаючись на брак часу.
Господарським судом Черкаської області 23 січня 2019 року позовні вимоги прокурора задоволені в повному обсязі. Ну, на даний час рішення суду не набрало ще законної сили. Крім того, за вказаним фактом Черкаською місцевою прокуратурою розпочато досудове розслідування кримінального провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України по факту заволодіння бюджетними коштами. Олена Нечитайло, Олег Кураш, новини. Рак – лише діагноз, а не вирок, переконана черкащанка Людмила Краєва. 12 років тому лікарі у неї виявили захворювання молочної залози. Людмила перенесла операцію і впродовж 5 років проходила курси хіміотерапії. Одночасно із цим очолила громадську організацію «Донна» і допомагала іншим жінкам боротися із захворюванням. Історію однієї перемоги продовжить Ольга Котляр. Наприклад, ця картина «Ветинанка» зроблена Наташею. На жаль, її не стало в тому році. Це у нас був лучик в нашій організації. На стіні поблизу робочого місця Людмили Крайової роботи онкохворих жінок. Історії кожної з них черкащанка пам'ятає досі. 12 років тому вона почула власний діагноз. У 2006 році мені теж оголосили такий діагноз. Для мене це було дуже страшно. Я довго плакала. Ну, казалось, що життя закінчилась, але були двоє дітей, дві доці, які ще були неустроєні. І прийшлося взяти себе в руки і боротися. Перші 3 роки лікування Людмила Краєва приймала жінок вдома. Коли надали приміщення у міському територіальному центрі соціальної допомоги, розпочала консультувати їх там. Пропонує скористатися послугами фізкультури, масажу, протезування, перукаря, відвідати курси з англійської, спробувати себе у танцях та іншому. Жінки приходять різні. Приходять зі сльозами, приходять із усмішкою, розказують про свої сім'ї. У мене є такі жінки, які після операції виходили заміж, навіть яка народила дитину ще. 70-річна Надія Синиця прийшла сьогодні, щоб дізнатися, як отримати матеріальну допомогу. У жінки 2 роки тому діагностували рак молочної залози. Приймаю суху хімію, вона дуже вартісна. Мені розповіли, тут є ще перукарня, басейн і багато чого іншого. Зараз я це не можу відвідувати, тому що працюю, часу немає. Оце, дай Боже, до літа доживу, полишу роботу і буду сюди ходити, займатися. Заняття з німецької мови тут організовує черкащанка Ельвіра Тищенко. У неї теж діагностували онко. Згадувати про хворобу на камеру жінка не хоче. Вільний час приділяє своїм студенткам. Я зі роботою вже 2-й рік. Я працюю тут 2 роки, викладаю німецьку. Сьогодні моя група 4 людини, загалом більша, але взимку дехто хворіє. Зі слів завідувача організаційно-методичного відділу Черкаського обласного онкодиспансеру Ігоря Гайдая, торік в області було зареєстровано близько 5 тисяч нових випадків захворювання. Кожна п'ята жінка з усіх онкохворих жінок – це рак молочної залози, майже 20%. Далі йде рак тіла матки, далі йде рак шийки матки. І так само значну долю серед захворювань онкологічних у жінок займають рак прямої кишки. У мріях Людмили Краєвої організувати реабілітаційний центр для жінок, де б вони могли отримати необхідну допомогу і підтримку. Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини. 2 місяці виповнилося Черкасію, якого вперше у місті народжували у присутності доули. Пологи за участі жінки-помічниці відбулися торік у грудні. Чому мама хлопчика вирішила скористатися її послугами та що про це думають лікарі – у наступному матеріалі. Черкащанка Івана Клівак вкладає спати 2-місячного Романа. Жінка – мама 3 дітей. Попередні пологи відбувались за участі чоловіка. Втретє жінка вирішила народжувати, залучившись підтримкою доули. Не ми вирішуємо, коли народжуються діти, а діти, ну, якби самі вирішують, коли їм народжуватися. То воно так, що чоловік не зміг бути присутнім в силу роботи. То ми приїхали в роддом, придивлялися, що це буде відбуватися, а що ж такого нового, що ж ми будемо робити. Бо ми то виключимо світло в родзалі, то мені душно, привідкриємо вікно. Доулою для Івани стала в минулому акушерка з 25-річним досвідом, а тепер перинатальна психологиня Світлана Калюх. Докази
праці в пологовому будинку. Тому що раніше ж не було, це зараз селфі на кожному кроці. Я так пробувала порахувати, це десь близько, ну це так абсолютно приблизно, біля 5000 пологів. Для набуття досвіду як помічниця на пологах жінка прийшла спеціальні курси, а також відвідала всеукраїнські і міжнародні семінари про пологи. У ролі доули Світлана Калюх допомогла з'явитися на світ 8 немовлятам з Києва, Одеси та Черкас. Доула – це жінка, яка супроводжує жінку, яка народжує під час пологів. Доула повинна знати межі своєї компетенції, професійна доула, я маю на увазі. І насамперед це те, що доула повністю належить жінці під час пологів. Вона займається тільки, вона знаходиться коло жінки і вона займається тільки жінкою. А вона не втручається в дії медичного персоналу. Як усе відбувалося під час пологів, нам розповіла Іванна Клівак. Тримала за руку, коли, ну, тобто вона давала мені пити, коли я хотіла, вона мені поправляла подушку, коли провіряли серцебиття дитини. А в період схватки мені важко було відчувати, що хтось рядом є. Я брала руки і здавлювала. Доули у державному реєстрі професій нині немає. Сьогодні ця практика популярна у Америці та Європі, розповідає головний лікар пологового будинку «Центр матері та дитини» Володимир Зеленько. Жодної заклад наш, так маю навчальний заклад, не дає освіту, так і документ, який підтверджує те, що доула – це юридичне ну, лице людини. Так, якщо питання стоїть про те, що а доула в Україні – це скоріше партнер, так, то це зовсім друге питання. Так, тобто відповідальність на ній практично на самій лежить. Так, до лікувального закладу вона може потрапити в будь-який час, якщо особа, яка народжує, вибрала її як партнера. І та допомога їй – це, скоріш, просто психологічна. Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини. На Черкащині лісівники готуються до весняної посадкової кампанії. Сушать шишки, відсортовують і консервують насіння. Зі слів головного лісничого черкаського лісгоспу Олександра Сидоренка, торік в області зібрали 85 тонн посадкового матеріалу горіха, чорного, дуба і сосни звичайних. Як і де зберігають лісове насіння, дізнавалася моя колега. Шишка подається закритою у такому стані. І за допомогою того, що ми дотримуємося температурного режиму і вологості, вона потім розкривається і має такий вигляд. А що має вигляд таке? Саме наше насінчико. 700 кілограмів шишок вміщує стелаж для сушіння. Через 2-3 дні шишки автоматизовано пересиплять на перший поверх, де від них відокремлять насіння. Відбувається процес висипання насіння з відкритої шишки сосни. Шишка подається із бункера у барабан. На барабані вона крутиться і насіння висипається. Для того, щоб насіння обескрилилося, тобто залишилося без схожого на крило вироста, на шишкосушарці, каже Володимир Козубовський, є спеціальні апарати. Вони розподіляють посадковий матеріал на класи якості. Сосна дає врожай раз на 3-5 років, гарний врожай. Ось цього року врожай з шишки був дуже поганий, і для цього ми створюємо певний запас нашого лісового насіння. Наш резерв насіння, наприклад, там 100 кілограмів, і ми подальше можемо спокійно на наступну весну висівати його в розсадник. Відпрацьовану шишку руськополянські лісівники закладають у котел. Так обігрівають приміщення і створюють необхідну для сушіння температуру. Відсортоване насіння зберігають у скляній 12-кілограмовій тарі, яку потім ставлять у холодильну шафу. Температура від 3 до 4 градусів. Це саме оптимальна температура для того, щоб насіння не втрачало свою схожість та якість. Зберігається воно в скляній тарі, ми бачимо. Тут є етикетка. На цій етикетці відображено, коли було заготовлено насіння, його клас якості, його походження. Навесні насіння сосон висадять у лісовому розсаднику, каже Ігор Ткач. Через рік пророслими саджанцями оновлять ліси області. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини.
Баскетбольний клуб «Черкаські Мавпи» продовжує виступати у чемпіонаті України. Нині черкасці мають виїзну серію матчів. У п'ятницю у підопічні Максима Міхельсона здобули перемогу над харківською політехнікою. А учора відіграли матч проти Дніпра. Чи зуміли вибороти чергову перемогу для себе, дивіться в наступному сюжеті. Виїзна серія продовжується. На паркеті Дніпра чинний чемпіон України черкаські мавпи та срібний призер Дніпро. У минулому колі перемогли дніпряни. Нині у мав повернувся травмований Дмитро Липовцев. До лазарету потрапив Руслан Отверченко. Першу частину гри колективи завершили 38-32 на користь мавп. Ми потроху вибираємося з цієї ями, в яку потрапили у першій половині сезону на старті. І ми дивимося на свою динаміку, як росте і прогресує наша гра. І сьогодні перед грою ми розуміли, якщо сьогодні ми будемо в стані дати бій Дніпру, тому що місяць тому для нас це було нереально, в тому стані, в якому ми знаходились, ми залишаємось задоволені грою сьогодні. У другій половині команду господарів вів Станіслав Тимофієнко. Мавпи створили відрив у рахунку до 10 балів. Дніпряни удвічі скоротили відставання, однак на заключну чверть різниця майже не змінилась. Хочу сказати дякую своїм хлопцям. Вони зуміли переломити себе, перелаштувати своє розуміння гри. І коли ми вже почали програвати 19 балів, почався просто вибух емоцій, активності, де поки ми не вийшли вперед, не зупинились. І продовжили в тому ж настрої. Гра надалі була рівна. 21 очко ми відіграли. Обидві команди були втомлені. Було видно, що ні ті, ні інші не можуть досягти легких балів. За 5 хвилин до кінця поєдинку сценарій у матчі змінився. Дніпро зрівняв рахунок 83-83. На початку додаткового часу суперники обмінювались атаками. У мав за декілька хвилин раз по разу не влучали Олександр Кольченко та Брендон Янг. Дніпряни вийшли вперед і перемогли 92-87. Дніпро посідає першу сходинку у турнірній таблиці, а мавпи на 8-му місці. Дуже хороша боротьба була. Дуже хороша боротьба, силова. І ось в четвертій чверті все-таки не дали себе обіграти один в один велику частину гри. В четвертій чверті, і це дало успіх. Вирвали боротьбу, я вважаю, в кінці гри. На початку якісь сонні були. Програли за 5 хвилин буквально. Все, що напрацювали за 3,5 чверті, те і віддали. І потім вже в психологічному плані трохи важко було повернутись. Плюс втомились хлопці, недостатньо було ротації. Це основні причини. Плюс, звісно, в дрібних деталях десь віддали, десь втратили концентрацію. Наступний матч чемпіонату України черкаські мавпи проведуть вдома. 7 лютого вони на власному паркеті зіграють проти «Київбаскету». Олена Нечитайло, новини. І це всі новини понеділка. Дякую за увагу. До завтра.